Вітаю, шановні. Сьогодні вирішив половити на одной сажалці у Дзержинском районе. Ранее ловил там только летом и весной, и в теплые часы там вельми шмат рослинності, яка замінає ловити навіть на поплавочную воду. Ось, ну, зараз думаю, що це все опало, тим більше, що я взяв човен. Ось, і запливу на некую яму і поспробую половити окуней, мабуть, щупак. Ранее там старались такие поклевки в этом месте. На шмат затягивать эту рыбалку там я не буду, мабуть, годину-две. Коли не буду ничего брать, то в планах поехать у інший район. Есть там одна сажалка, амаль в самом лесе, але с добрым подъездом. Не ведаю, что там, ніколи там не был, только 2 разы побач проезжал. Ось, мабуть, там, окромя карася і віну, нічого не буде, але я люблю познавати нове. Поглядим, що там бяре, ці не бяре. У пріоритеті вуда буде сьогодні мікроджигова для 5 грам. Ось, але, мабуть, і більше буйними буду так само ловити. Ну все, я на воде. Зараз буду спробовать ловить. У меня есть тут невеликое прикладание, по яким можна бачить, де я знаходжусь і яка подо мною глибиня. Ехолота у мене нема, і у мене особливо це і не потрібно, але ця річ дозволяє поглядеть більш хутко, де я, що я і що тут легче робити. Ось, я знаходжусь на яме, ну, побач із її. Пише, що 3 метри. Вчора подрихтував скринку з принадами, каб більше часу зосталося на саму рибалку. Тому що зараз темніє хутко, кожна хвилина має значення. Лера. Нічого не бере. Зараз вирішив піти криху горбати, зв'язати воду, там поводок треба прив'язати, і спробую половити на більш буйні принади. Мабуть, щупаку потрібно ті окуню, поглядім. І при цьому вітрі вельми, ну не вельми, але тяжковато контролювати проводку на мікроджигі. Дугу видимає і ні холери не бачно. Так, бачно краху, але не то, як хотілося б. Ось, зараз я ще краху половлю, а потім буду збиратися і поїду в інше місце. Мабуть, там щось тримається, але хоч і за все ні. Половив, нічого не зловив, кроме сміття. Зараз викину, тут побач смітниця була. Приїхав я врешті-решт на цю лясну сажалку. Зараз спробую тут половити, поглядим, що з цього отримається. Ніякої активності риби тут не назирається. Вельми прохладно. Тихо. Поглядим, що тут бере. Ті, кучей за всю не бере. Спробуємо ось
на такую. Побачив хвилювання води каля нейкіх музов. Мабуть, риба, мабуть, так нехта. Ну, треба сходити проверить, що там відбувається. Мабуть, пошансує поймати щупака, те куня, те ще кого. Такое уражение, что в этой всей стежке, ну, мабуть, и есть тут некий унесок человека. Але подається, що гэта все жывёлы. Напэўна, выходзіць з гэтага лесу. І калі нікога тут няма, робяць розныя свае справы. Ну, напэўна, гэта бабры, падобна на іх. Летом тут, напэўна, наогул прыгажосць. Так, с подоходами такая же проблема. Ну, у них, кстати, навод ловить. Там еще рагулька тырчить. А у кого тут ловить? Чтобы самому с поплавком и фидером приехать. Ну, хоча за все с поплавком. Там рыба гуляет. Поспробуем. Была поклевка. Некалькі потым раз яшчэ правёў. Нічога не адбылося. Паспрабую змяніць прынаду. І, мабыць, паставіць нешта лягчэй. А вось гэтага мы і паставім. Так, зараз зладзім невялікае цяпельца. Стане весялей. Цукор, кава. Не глядите на слойки. Слойки были новые. Вот что я маль доктор, мне так робить можно. Покуль пил каву, подумал, что неблаго из лайтовым спиннингом спробовать. Ось, мабуть, нечто проклюнется. Я так само не берем. Цемра уже по крысе надыходить. Хутка и домой треба збираться. Ох, не ведаю, бачно вам там что ці не. Потому что тут амаль уже нічога не бачно. Ось у сутоні зловив такого маленького щупачка на ось таку яскраву принаду. Нарешті, за що йому вельми удячні. Все, отпускаємо. У нас уже стемнело, амаль ночь, нічого не бачно. Я при світі світла від машини. Подведу вынік сённяшняй рыбалкі. Яна мела поспех, на мой погляд. Рыба невялікая, але все ж таки я зловіў невялічка шчупака.
Я яго пастараўся запісаць на відэа. Вось, мабыць, вы нешта і здолееце там разглядзець. Вось, таму вынікам я задаволены. Можна сюды будзе яшчэ некалькі раз, думаю, прыехаць, і не толькі са спінінгам. Была ў мяне невялічкая паклёўка і адзін суход. Напэўна, ну, па адчуваннях гэта быў акунь. Вось, таму рыба тут ёсць, трэба будзе наведаць гэтае вадасховішча ў гэтым лесе. Мабыць, нешта яшчэ цікавага пабачыце з гэтых мясцін. Ну а так, дзякуй за прагляд.